Ракетоносій багаторазового використання Falcon 9 компанії SpaceX успішно доправила на орбіту супутник зв'язку. Він належить супутниковому оператору Південної Кореї. Апарат буде підтримувати телемовлення і інтернет-зв'язок на території країни близько 15 років. Для SpaceX це 16-й запуск за рік. Успішні повернення ракет на Землю та посадка на водні платформи значно здешевили процес спорядження супутників у космос. Однак без сюрпризів не обходиться. Цього разу після приземлення у хвості ракети сталося незначне загоряння.